В Індонезії знову масове отруєння алкоголем. Після вживання контрафактного лікеру померло понад 80 осіб. Більш ніж 40 загиблих припадає на місто Бандунг, столицю провінції Західна Ява. До лікарень і далі надходять десятки постраждалих, у людей утруднене дихання, потьмарення свідомості й порушення зору. 103 постраждалі потрапили до лікарні одного району і по 26 у двох інших. Померла 41 людина. Як повідомляють, в алкоголі містилися найрізноманітніші отруйні речовини, зокрема засіб від комах. Цей інцидент надзвичайний. Місцева влада має взяти відповідальність і оплатити лікування потерпілих. Поліція каже, що вже затримала ймовірних виробників смертоносного напою. Ми виявили підозрюваних з ініціалами JH і JS. Це виробник і продавець цього лікеру. Повідомляють також, що понад 30 чоловік померло від алкоголю в Джакарті. За попередніми даними, ці два інциденти не пов'язані між собою. У столиці за цією справою вже арештували щонайменше 12 людей. У переважно мусульманській Індонезії високі податки на спиртне. Тут виробництво контрафактного алкоголю – великий підпільний бізнес. Повідомлення про отруєння зі смертельним результатом надходять періодично.